Інна живе в Центрі соціального захисту з середини березня 2022 року. На початок повномасштабної війни перебувала в Санкт-Петербурзі. Аби потрапити в Миколаїв, довелося їхати транзитом через країни Прибалтики. Троє суток я прожила в бомбоубіжищі возле Красного Креста, там, на Павілісті. А потім Красний Крест мене сюди направив. Обо мені заботились постійно. Кожен тут, кожне утро хтось приносить домашненький супчик, котлетки. Інна також намагається допомагати в центрі, чим може. Тут було багато. Привозили товари, які формували пайки. Вдавались пайки, тут огромное количество народа. Ну, в общем, я большой специалист по разборке коробочек. Вот таких кукол тоже сама. Мне вот это и понравился вот такой парнишка. Это мне здесь подарили. Інна займається фізкультурою. Розтягувати резинку для фітнесу може до 60 разів. Завжди поруч чотирилапий друг Фунтик. Його підстригла, викупала. И после этого от меня на шаг не отходит. Да, мне его приходится закрывать, если мне надо в магазин зайти, потому что она идет напрямую. Інна Буртова сумує за Снігурівкою, де вона прожила значну частину свого життя. Вот работала я до войны там, в детской художественной школе Снігурівській. Преподавала скульптуру. Две мечты хочу еще воплотить. Это чтобы был детский театр марионеток в Снігурівці. А второе – сделать детскую площадку, но детский городок, сказочный городок.